попереджаю, що контракти стосуються весільної теми, і квартиру, чи там хату, чи машину на я на себе не перепишу. Ви ставите свій підпис, ну ім'я, щоб я потім вас знайшла, а потім я вам прочитаю, для чого ви підписалися. Добре? Хочеш так знайти? Ні, то не кримінально. Добре, зараз. Ні, просто пишіть ім'я. Пишіть брат, брат. Роман, так? Чудовий Вася, пишіть ще прізвище, бо тут послів багато. Чи Васильовець от того? Там ще який йде, який другий. А то що, може, тато? Ні. У мене Роман, то є староста, то є брат по сумісництву і все решта. Балакучий мужчина. Професіонал широкого профілю пуски дорог. А вам повезло. Чи то гостям всім повезло. Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь завтра зранку усіх похмелити у себе вдома. Ваші обласки! А ви спустали до того зрані йти. На пам'ять вам. Каже, якщо щось, то мені жінка надає. Добре. Дружба, Роман. На відміну вже в школі. Ти вчитель? Які? Чого? Фізкультури? Трудового? Хімії. Добре. Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь. О, то тобі все добре. Негайно зробити загальне селфі і викласти фото в Інстаграм. Загальне селфі мається на увазі усього весь... Та не зі мною. А з усіх... Отак, щоб ви якнайбільше так... Та давайте, ну. Бо у нас таке було, попався Вуйко, розумієте? А телефон такий кнопочний, бо за що йому сенсорно? Ну, ми не могли йому пояснити, що таке селфі. Якщо це Інстаграм, трудно було, ну, а Вуйко ще випише, ну, капець. Ну, що, готовий? Давайте тако, щоб трошки допомогти нашому дружбові, ми всі кричимо клас, тако показуємо йому туди в камеру. А трошки відійди далі, щоб якомога більше людей було видно. 3, 16, клас! Є? Молодець. Чекай, добіла шайна. Тут треба, аби я до вас зійшла, вертаюся назад. Я зобов'язуюсь випити всіх видів алкоголю, що є на столі, по 50 грам! Дівчата, обслуговуйте! Далі дівчатки, давайте! Горілка, бачу, є вино, конячок! Староста, допомагайте! Добре, піде, піде! Тихай! Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь після весілля відвести сусіда, який сидить праворуч від мене до себе додому. А ти собі, дивися, я тебе навчу. А піди на другий раз, як сідаєш за столом, такою йдеш на весілля, чи в гості сідай, хлопчик, дівчинка, тоді буде все окей. Домовились? Коротше, маєш друге собі додому з ним легенько почимчикуєш. Аплески! А він і так все таке робить, так що? Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь весь вечір на все погоджуватись. Але нам це треба перевірити, розумієш? Я йду!
Дівчата, у вас є якісь, може, бажання, побажання там? Ну, щоб наш професор виконав зараз негайно. Якісь, може, вам, так, дійсно, фантазії у вас по цей. Ходіть. Я думаю, що хлопці зараз теж щось придумають. Він не зможе відмовитись. Він мусить виконати, тому що він має погоджуватись на все. Розумієте? Що зробити? Бороду побрити, каже. Але він же туди не буде похожий на професора. Я думаю, давайте щось йому інакше придумайте. Колеги, а ну? Ми не погоджуємося туди. Дівчатка, ну давайте щось проявіть фантазію, ну. Можеш щось підсказати? Та я би підсказала, але я мені не пасує. Ви про що подумали? Ну я вам скажу, професор, що той професор. Ну дивіться, напроти сидить така красуня. Що би ви, ну, перевірили нашого професора? Ні, саме про що думаєте? Я смішно. Наприклад, кави або там чайочку. Будете каву чи чай? Каву. Значить, яку? Молодь! Все, вирішили. Дівчата, користуйтеся можливістю. Цілий вечір чоловік на все погоджується. Все, оплески нашому професору! Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь, молодята, уважно слухайте, оплатити святкування річниці молодята! Дивіться доклад! Пане Федорак, камера зазняла все, ви тут не вирізайте. А молодята чули, а у вас є доказ, ви підписалися. Значить, через рік молодята знають, куди звернутися і до кого. Ваші оплески! Наталя! Дуже креативненько зараз це буде. Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь заспівати пісню, яку для мене виберуть наречені. Яку пісню співає пані Наталія? Я на горі готую. Ви тримайте, зараз молодята нам скажуть. Ну, то не треба цілу пісню, що такий один куплетик, щоб ми гарно поплескали, пані Наталія. Це найкращий день мого життя. Ну, присні. Прошу пробачення, дуже гарний голос і слухач. Це найкращий день мого життя. Вчити, я зобов'язуюсь стати в якусь акробатичну позу і привітати мене. Давайте, ласточку файно зробили. Бачу, у вас дані файні, такі дані спортивні. Ура, маєш руки? Давай. Акробатична поза. Не буду. Ваші оплески. Старався я всім. Підписавши цей контракт, я зобов'язуюсь зацілувати 10-го гостя, який сидить праворуч від мене. О, тут інтрижка, тримаєте? А зараз ми рахуємо. Праворуч, тобто це йде в ту сторону, так? 10-го. Ті, що є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ваші оплески! А що ти думаєш, що тобі впаде? А то ще ні? Певно, що цілимо і п'ємо за наші і з вами бажання. Щоб вони всі збувалися. Дуже-дуже-дуже дякую вам за гарний настрій. Наливаємо і п'ємо!